Отже, відкрили один з своїх ящичків, щоб вам було цікавіше дивитися на фон, і буду вам показувати, що я відібрала зі знятості, які я хочу продати. Перший – це, до речі, бачите мене трошки. Привіт! Ще раз. Це Tom Ford Violet Blonde. Тут в мене залишок від 50 мл. Зараз. Ось мій залишок. Покладу його сюди. Як вам видно? Так, видно. Це про фіалку. Це, мабуть, найагресивніша фіалка в історії парфумерії. Хто з нею знайомий, той, мабуть, підтвердить. Але, в принципі, нічого страшного в ній немає. Я в ній ніяких бензинових нот не чую. Так, вона агресивненька. Так, вона така характерна, темна, досить таки меланхолійна фіалка. Але ось купила її заради цікавості, на хвилі захоплення Томом Фордом, і розумію, що вже декілька років вона лежить, я не користуюся, і, в принципі, вона мені не треба. Це буде у нас перший парфум. Другий. У мене є отака знятість вже років, не знаю, скільки. 6 тому, як я його купляла, це вже була знятість. Це Miu Guerlain, біла конвалія від Van Cleef & Arpels. І це конвалія, скажімо таке, так, бачите, невеличкий залишок у флаконі 75 мл. Просто купила, бо знову ж таки тоді лише відкрила для себе бренд. Купляла, до речі, дуже було це підтікання, але то не важливо. В принципі, здається, сам флакон не парить, бо скільки вже років лежить, і залишок так і є. Конвалія яка тут? Таке класичне виконання конвалія, трохи індольна, але яскрава. Не скажу, що стримана, бо Van Cleef & Arpels роблять такі стримані парфуми. Тут ні, тут вона характерна, яскрава. І я таку конвалію не люблю, бо я, в принципі, не люблю конвалію. Хоча я навіть деякий час носила, але від неї може розболітися голова. Вона дуже така принизлива, нагадує листочок, оцей парфум ДТ від Кензо, який також про конвалію. Тому ось цей залишок, в принципі, він був от саме як перлина представник таких знятих рідкісних парфумів моєї колекції, але не хочу я його носити. Зараз покажу вам те, що всі ми знаємо, за чим багато хто полює. Це Midnight Poison від Dior. Так, в мене є і ця перлина. Тут десь 45 мл, якось я негарно показую, 45 мл від 100, це, здається, тестер, так. Це в мене тестер. Тут перечислені ноти. Дамаська троянда, пачулі і амбра. Чи пахне? Пахне камфорною трояндою. От зараз я, в принципі, нанесла гарну троянду, але я її вже переносила. Я зносила ось половину цього великого флакону. У мене вже був дубль. До речі, дубль я продала. У мене була 50-ка. Колись я так захопилася цим парфумом, що одразу його задублювала. Звичайно, на той момент це також була знятість. Але зрозумію, що він вже, мабуть, півтора роки лежить, я ним не користуюся, можливо, просто з цікавості пару разів прийшла от сюди, відкрила свої скарби і нанесла. І зараз нанесла, сьогодні спекотно. В принципі, гарна троянда. От в спеку він менш видає оцієї камфорності, ніж в холод. Але я розумію, що хочеться мені вже чогось нового, вже не хочеться повертатися до старих улюбленців. І то саме тому хочеться мені розгрузити якось трошечки свою колекцію. Тому, мабуть, таки буду з ним прощатися. Хоча це прям одна з таких перлин і рідкостей. Ну, знаю. Побачимо. Мабуть, таки він піде з колекції. А далі. Ще одна рідкість. Рідкісна. Я в цей парфум була просто закохана, скрізь його шукала, просто обходила всі магазини, коли дізналася, що його знімають. Це Elian Essence Absolu Thierry Mugler. Бачите, ще написано Thierry Mugler. Ось такого темного конячного кольору. Тут рідина, я його, бачите, навіть поносила, мабуть, мілілітрів, скільки, 5 зносила. От показую вам руку замість флакону. І цей Elian пахне не так, як всі інші його побратими. Тут також жасмин, але, мабуть, це найм'якша версія Еліану. І тут також комфортний цей жасмин, наче така, я не можу сказати, що навіть м'ята, але, можливо, м'ятний жасмин. Так, якби мене попросили його охарактеризувати.
Він, в принципі, м'який, в ньому дуже комфортно восени. Я от його придбала взимку, здається, і взимку його носила, потім весною ні, потім наступної осені його носила, і все. І цієї зими мені його чомусь не захотілося. От цікаво, коли береш так інколи свої парфуми, які був закоханий в минулому, і розумієш, що а все, вже нема того захвату, любов пройшла, хоча, знову ж таки, рідкість. Я зносила, не знаю, скільки семплів, тобто я прийшла якось в магазин і спитала про нього, і мені сказали, що все, нема. Але є ще семпли, мені дівчина винесла, мабуть, семплів з 10, може 8, і я майже всі їх зносила. Там, ну, можливо, 1-2 подарувала, я не пам'ятаю. Настільки він мені подобався, поки я з великим зусиллям не знайшла цей флакон. Так раділа, просто готова була йому оди співати, і все. Я зараз розумію, що ні. Я б не продавала, чесно кажучи. Я такий плюшкин, що мені хочеться все тримати в своїй колекції, нічого не віддавати. Але я розумію, що треба. Щось таке треба, треба поступитися місцем новим парфумом. Я не хочу собі колекцію 500 тисяч парфумів. Ні, я хочу, ну, хоча б якось, наскільки в мене рука підніметься, підчистити. Так, далі, хочу продати дубль. Це тестер чистого парфуму, це екстракту Insolence від Guerlain. Це саме парфум. В мене є вже розпочатий такий самий флакончик, в тому флакончику десь ще половини нема. Це я навіть не розпочинала, бачите, його як отримала, ще запечатаний, так він і є. І його також вже, я не знаю, років 5 тому, якщо не більше, зняли. Саме в екстракті. Тоді дуже багато екстрактів зняли, майже всі. І ось мені вдалося купити цілих 2. Бо я від цієї фіалки в захваті. Це також фіалка. Дуже така яскрава. Трохи історична, але от саме в екстракті мені подобається найбільше. Бо тут найменше історичності, найбільше яскравості. Влітку вона неймовірно гарно звучить. Тож половинку я собі точно залишу. Оцю 30-ку. Запас хочу дубль продати. Далі. На парфум, над яким я також мучилася. Дуже довго мучилася продавати чи ні. Вирішила, що треба його відправити. Це зоологіст Dragonfly. І це ще найперший випуск до 2021 року. Хто цікавиться зоологістом, той знає, що певні парфуми вони переформулювали. І ось Dragonfly, ця бабка була переформульована в 2021 році. По відгукам вона стала більш зелена. До речі, тут є альдегіди. І можна було в альдегідну добірку його включити, але я назвала добірку мої улюблені альдегіди, а це не мій улюблений альдегід. І чому я його не ношу? Тому що його дуже важко носити. Тут є така специфічна металевість. Він не схожий ні на один інший парфум, навіть не схожий на Серж Лютанс, яка скловата, теж з металевістю. Але от щось в ньому таке. Тут дуже багато вологості. Я про нього декілька разів розповідала. Він в мене входить в добірки найдивніших парфумів. І він настільки дивний, настільки ні на що не схожий. І настільки його хочеться вдихати і водночас важко носити, що я мучуюся і не можу вирішити, відправити його чи ні. Але все ж таки розумію, що от підійти понюхати так, носити – ні. А якщо чимось вже жертвувати, то ним. Тут присутність вологи дуже реалістично відтворена, наче вологи, крапельки вологи з повітря в якомусь тропічному кліматі і якась водойма поруч. І дійсно так пахне біля озера в гарячий день, де дуже багато бабок літає і оцих комашок всяких приводних. Я була в ньому от саме в такому біля такого озера в такий спекотний день колись, і він в мене заякорився, і абсолютно відтворено це місце, де живуть ці бабки навколо водойми. Він неймовірний от саме своєю неповторністю, оригінальністю, несхожістю. Через це я вагаюся. Це просто він гідний парфумерного, музею. Ось ноти вам можу показати, кому цікаво. Альдегід, геліотроп. Так, він дуже пудровий, геліотропний.
Нема тут характерної паперовості вишневого цвіту, мускус, сандал, рис, дивні такі ноти, бачите, лотос, іриса, дощова вода, півонія. Дивний, дуже дивний, але ой, все ж таки. Зараз поправлю штатив. До речі, поки встановлювала штатив, зрозуміла, що простіше було нафарбуватися, нарядитися і сісти знімати, ніж закріпити штатив. Потрясуєш трошки, не хоче штатив закріплюватися. Камера тепер чомусь падає. Так, давайте далі. Ось така у мене є дивина. Паскаль Морабіто, Нежма третій. Це ще зі старих випусків. Зараз Нежма виглядає по-іншому. Зараз вам покажу. Поставлю картинку, як це ще. Вони перевдягали флакони колись. Дуже давно. Років 8 тому. Я одною рукою зараз тримаю штатив, щоб не впав. Бо він телефон його тягне чомусь донизу. Ось. І саме тому тоді я взяла всю колекцію Нежма, залишила врешті-решт чомусь. Вже не пам'ятаю чому, мабуть, більш за все, мене вразив саме третій. Це холодна шафраново-удова троянда. Тут такий також цей уд холодно-металевий. І ця троянда така майже колюча. Можете, в принципі, підійти і понюхати сучасну версію. Вони не відрізняються. Як на мене, абсолютно унісексовий, хоча флакончик такий ніжний, білий. Ну, він правда гарний. От я зараз нанесла, але ну, стільки в мене вже всього гарного. Це просто, знаєте, як етапи парфумів, які колись мене вразили, яким колись я готова була співати просто оди. А зараз вже все пройшло. Тут сотка, ну, можливо, 80 або ну, 70 мінімум мілілітрів. Когось я там пригощала, колись трошки там літрів 10 розпила. Ну, шафран, уд. Я не пам'ятаю, чи є в переміні шафран, але наче є. От по відчуттям. І холодна унісексова троянда. В принципі, гарно. Сказати так, в 10-х роках, коли була модна оця троянда з удом, але тут не солодкий уд, тут саме холодний уд. Це було прям актуально. Зараз не сказати, що він не актуально звучить. Ні, не можна. Міг би і зараз він з'явитися в якійсь лінійці, просто що не модні такі ноти, ніхто їх вже не шукає. А так, в принципі, дуже гарно, якісно зроблений і добре тримається. Ще одна троянда з удом. Royal Rose Wood від Мікалев. Ой, і тут вже солодше. Тут також троянда така досить відсторонена, досить така сувора. Це не варенева троянда. І от не такий солодкий, як в ті роки, знову ж таки, було модно. Це більш солодке. Це мені от зараз в спеку я нанесла. Їх просто облилася всіма. Ще раз передивляючись, думаючи, що мені залишити, що ні. І от саме ця троянда, мені дуже подобається, як в спеку вона звучить. По-східному, зараз ще раз нанесла, хоча я її пробувала взимку, і взимку геть ні. А от в спеку більше солодкості, але солодкості тут в міру. Ще раз повторюся, це не переходить в вареневу солодкість, а просто гарна, трошки солодкувата, пряна троянда. І от, ну не знаю, прям думаю, для любителів троянд, які лише починають відкривати для себе троянду, починають знайомитися з парфумерією, нарощують колекцію, це прям ідеальний парфум, дуже якісний. Так, в спеку він 10 разів краще звучить, ніж в холод. В холод можна навіть і не пробувати. Далі, також вже 100 років знятість. Аквалегорія Жасмінора. Ви знаєте, що аквалегорії час від часу знімають. І це Жасмінора. І тут, мабуть, скільки мілілітрів? 30-75. Зараз покажу вам. Гарненько її. Ось вона. Жасмин. І жасмин такий, чесно кажучи, грубоватий, трохи індольний.
Трохи добре, так індольний, але все ж таки, от в рамках аквалегорії, тобто нема тут занадто якоїсь такої агресивної індольності, просто він не ніжний. Це не ніжна квіточка, це такий якийсь азіатський жасмин. Тобто, ну такий специфічний. Треба от прям любити жасмин і не любити і не боятися індольності. Так. Просто я зрозуміла, що я люблю жасмини, але його не буду носити. Також тримала його заради колекції, бо колекціоную гірляндами, ви знаєте, але зрозуміла, що не буду носити, бо я інше люблю жасмин. Що ще? Кучера ж сама. Купила колись, тому що я люблю Gucci Rush. Ну, любила, скажімо, зараз я б його вже не носила. Колись це був мій саме signature scent, саме версія оригінальна. Уявляєте, я Gucci Rush носила влітку, коли жила ще на півдні. І мені дуже подобалося. І купила з ностальгії версію сам, бо я ніколи її не пробувала. І впізнається, звичайно, оригінал, впізнається флагман, але це більш такий прозорий, квітковий, легенький. Тобто десь ноти, якийсь характер впізнаваний, але це такий квітковий, легкий парфум ось весна-літо. Якось він вже не вражає, тому також лежав для колекції. Ну, в мене всі ці вони парфуми лежали для колекції, бо колись я прям ганялася за знятістю. У мене був пунктик купити якусь знятість, рідкість. Це було прям щось таке спортивний інтерес. Але ну, захотілося трошки позбавитися парфумів, просто щоб мені було морально легше якось виправдати свої нові численні покупки. Далі, парфум також, над яким я дуже довго вагалася, дуже не хотіла його продавати, але вирішила, що ну, такий. От поставила собі за ціль відібрати там якийсь десяток, другий парфумів, то вже треба. Так ось це Jo Malone Rosewater and Vanilla, це версія Intense Cologne. Також років 10 знятий, якщо не помиляюсь, ну, можливо, 8. І він справді дуже гарний. Я колись його дуже любила, дуже багато носила. Це особливо для любителів троянди. Це не типове звичайне троянди. Це саме, от як називається, так воно і є. Трояндова вода. Якщо ви колись користувалися тонером якимось або якоюсь косметикою доглядовою з ароматом троянди, а саме трояндової води. Ось трояндова вода. Приємна така з терпкою стручковою ваніллю. Це дійсно дуже гарно, дуже оригінально, ні на що не схоже. От дійсно, саме в парфумерії ні на що не схоже, але його величезний мінус – це монотонність. Тобто він звучить лінійно, а він не грає, от як початок, так і до кінця він буде сидіти, і цим він мене втомлює, хоча сам парфум дуже подобається. Але я знаю, дуже багато людей, вони люблять, щоб парфум от рівно звучав, це їх не дратує, я перенюхую за кадром, а це їх не дратує, їм подобається, вони хочуть от те, що почули спершу, так і протягом всього життя парфум на собі його відчувати. До речі, десь коли це було? Минулої весни, здається, Jo Malone випустив лімітку. Вони випускають щорічно весною трояндові лімітки. І вони перевипустили там в цій трояндовій лімітці от саме цей парфум, який був знятістю. Але то вже також лімітка. Я навіть робила про це відео, що та лімітка – це і є ось цей знятий колонія. Скільки в мене тут? Десь мілілітрів 40 з сотки. Так, далі що? Це я не знаю, це моя також біль і сумніви. Зараз ви всі впадете. Це єдинорічку вам показую парфумерну. Це Iris Ganache від Guerlain. Це ось такий відливант з великого декантеру. Ви знаєте, що з великим декантером йдуть ось такі відливанти, щоб можна було зі спреєм перелити і користуватися. І часто люди, щоб відбити частину хоча б ціни отої негуманної за декантер, вони продають в цих флакончиках частину, якби на розпив, частину свого флакону. І ось я так купила цю 30-ку Iris Ganache, мені тут 25. Пахне чим? Також в мене є в ціле відео присвячене цьому парфуму, білим шоколадом і ірисом. Щось
поміж білим шоколадом і легкою, приємною ваніллю, але він дуже легкий, він дуже тонкий, він без великого гучного шлейфу, дуже-дуже тонко звучить, це дуже приємний іріс, але за такі шалені гроші, і от я не знаю, у мене дуже рідко тягнеться рука сам, хоча це дуже смачно, я зараз понюхала, це дійсно білий шоколад і іріс, наскільки я люблю іріс. І оце, тому я вагаюся. Я розумію, що я, мабуть, його можу таки продати за дорого. Звичайно, це не оригінальний. Маю на увазі, це не декантер, не оригінальний флакон декантер, це не старіший там випуск з оцеї серії їх золотої. Але навіть в такому вигляді спробую його ще знайти, але от я не знаю. Чи носити його і просто взяти і зносити, чи взяти і продати. Просто не знаю. Так, далі. Ой, це теж Гріклер від Серж Танце. Я його хвалила вам. І він дійсно мені дуже подобався. Доки я не зрозуміла, що все ж таки я повинна визнати, що я не люблю лаванду. Я про це завжди говорила, але я завжди шукаю якісь компроміси. І от я вже зрозуміла, що якщо це гурманська лаванда, де багато ванілі, мені подобається. Наприклад, лаванда з ваніллю, лаванда з медом. А тут лаванда дуже-дуже така легка, трохи, я не можу сказати, чи вона замшева, просто легка, приємна. Здається, вона з ладаном, тобто він надає от якоїсь такої замшевості цій лаванді, але все ж таки це про лаванду. Я рік хотіла цей парфум, я рік не марила, я рік ходила, тестила. Я вже дочекалася, коли залишки будуть на поличках і зрозуміла, що якщо зараз не візьму, то вже ніколи не візьму. І як мені подобається цей флакон, просто неймовірно. І що ви думаєте? Ні. Кожен раз, як я надягаю, через 10 хвилин мені хочеться змити, бо я відчуваю просто лаванду. Тобто це просто лаванда. Так вона ніжна, так вона гарна, тонко зроблена. Але для мене це просто лаванда. Можливо, якщо була б чоловік, більше любила. І тому зараз його вже переводять, здається, оці ночки. Тобто для зацюла, якщо не геть знімають, ну скажіть мені, я давно не перевіряла, але... Якщо знайду на сайті дзвіночок, то поставлю вам, чи є він там і скільки коштує. Якщо він є на офіційному сайті, то він буде просто шалених грошей зараз коштувати. І вважаю, що це за таку лаванду простеньку досить, зрозуміло, несправедливі кошти. Але все ж таки вирішила, що, мабуть, як прощатися, робити, то вже робити. Далі покажу вам ось цю Ніна Річі. Це Лег Дютан, але... колаборація з Алікс де Рені, мабуть. Це дизайнерка, яка працює з порцеляною. Бац, і впало знову. І вона зробила ось такий красивий флакон. Це, звичайно, не порцеляна, це кераміка. Я просто хотіла, він нічого не має спільного з оригінальною версією Лег Дютан, але я хотіла саме цей гарний флакон, якусь лімітку, дуже гарну. І ви знаєте, хто дивиться мене, що я купила цьогорічну лімітку, вона мені ще більш подобається. Там вже була колаборація з дизайнеркою, яка працює з позолотою. Це вона в такій клітці з квіток в позолоті, також керамічний флакон. Тут кераміка більш тонко зроблена, більш мені подобається, але все одно, якщо обирати, так я хочу залишити один, собі одну лімітку гарну, то хоча неймовірно гарний, так? Це один з найкращих, найгарніших флаконів в моїй колекції. Якщо б обирати один, то я б залишила, мабуть, ось той з квіточками. Хоча композиція мені більше подобається. Та. Там така пляжна літня композиція з ілан-ілангом, нероллі, що там кокосом. Тут композиція нагадує Родрігеса. І я просто Родрігесів не люблю, хоча тут цікавіше, яскравіше. Тут квіти, тут також, якщо не помиляюся, я вам поставлю піраміду. Там цікава така піраміда. І
в мускуси квіткові, які нагадують Родрігеса. Хто кому подобається Родрігеса, це набагато цікавіше, яскравіше і щось новеньке таке, знаєте, нове дихання в сторону Родрігесів. Ось тому вирішила один все ж таки прибрати в своїй колекції. Вирішила, що це буде цей просто через красу флакону. Бо не знаю, моя воля не прибирала б нічого, але отак вирішила, що мені буде спокійніше. Напишіть мені, до речі. Ви, у вас так буває, ви хочете так раз і прибрали частину своєї колекції. Хоча, начебто, нічого ніхто до цього вас не змушує, але от вам так захотілося. Вам так стало легше дихати. Дивіться, це Queen by Queen Latifah. Це Celebrity Parfum 100 мл, десь початку 10-х, якщо я не помиляюся. Ой, це він просто гримів тоді на всю англомовну фрагрантику, як дуже гідний селебріті парфум, який може замінити навіть люксові парфуми. І його всі рекомендували як альтернативу Мюглеру. Англо. Ось так виглядає флакончик. Тут випукле, тут таке вдавлене серце. І про що він? Насправді він про цю крову солодкість. Тут є спеції, там кардамон, тут є трошки пачулі, звичайно, ваніль, мандарин, бергамот, ну, тобто такі якісь серйозні ноти. Насправді пахне цукерочкою. Він дійсно нагадує ангела. Знову ж таки, як альтернатива ангела, якщо вам таке подобається, щоб ніхто так не пах. Тримається довго, яскраво, просто сходить на ні там через годинки дві. Але база така цупка, чіпка. Цупка база, солодка, як ангел з пачулями на мінімалках. Ось так він звучить. Цукерково. Просто, я не скажу, що неприємно для любителів таких солодких парфумів. Таке. Просто як цікавинка. Він також недовго проіснував, але зловив величезний хайп свого часу. І остання на десерт коробочка мого улюбленого, одного з найулюбленіших брендів, це Ксержов. А що там, я вам покажу зараз. А там демо-версія, яку вже ніде не знайти. І ось я думаю, чи залишити собі, чи продати. І скоріше думаю над тим, що продати. Хоча це така унікальна річ, також гідна музею. Це коли вони випустили оцю трійцю в 15 мл серія White on White. І вони просто називалися, зараз вам покажу, 1, 2, 3. Можна було придбати на офіційному сайті, коштували щось біля. О, це оса, це не бджілка навіть. Коштувало біля 200 євро, можна було придбати і проголосувати за номер перший, другий чи третій. І парфум, який отримав найбільше голосів, той був випущений у великому форматі. І це, якщо не помиляюся, був випущений перший, який зараз є White on White. Були тоді відомі лише піраміди цих парфумів. І, тобто, ви майже, ну, не наосліп, звичайно, але не знаючи ні легенди, ні назви, бо вони, їх в них просто не було. Просто знаючи піраміди, тестували і ось вирішували, який вам більше подобається. Чесно кажучи, цікаві, але знову ж таки вже не тягнеться рука. Я тоді перегралася, коли тестувала, розношувала їх. Тут два парфуми з зерням моркви. І це так специфічно. В них така є специфічна гіркота в цих парфумах. Другий пахне, ось мені найбільш подобається, як мигдалеве молочко, таке для тіла. Я його найбільше носила. Він такий огортаючий, на холод, це була осінь, десь в листопаді, його багато, ну, багато носила, розношувала, найбільше хочу його. І вирішилось продати. Більше не тягнеться, як я сказала, рука, і чого лежить, хоча були в мене сумніви, і досі вони є, саме притримати, як якийсь такий унікальний експонат моєї колекції. Але, мабуть, таки буду пробувати продавати. На цьому все. Якщо вас щось зацікавило раптом,
і ви побачили свою давнішню хотілку, свою бажанку, свого єдинорогу побачили, те, що ви мріяли все життя, і тут я надумала його продавати, ви, звичайно, мені пишіть в коментарях, або в мене прикріплена в описі до каналу пошта, інстаграм прикріплений в описі до відео. Я через місяць буду висилати парфум в Україну, можу вам його висилати, ми з вами домовитись. А якщо не буде запитів від відео, просто тут виставлю на продаж, та й годі. Дякую, що були зі мною, як завжди, обіймаю вас, бережіть себе і до нових відео. Бувайте!